Новопризначений прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер пообіцяв підтримувати Україну, вперше публічно виступаючи після перемоги лейбористської партії на дострокових виборах. Першочерговим обов'язком свого уряду він назвав безпеку та оборону. Стармер протягом перших кількох годин на посаді уже мав низку телефонних розмов зі світовими лідерами, партнерами і союзниками Британії. Серед них був і Володимир Зеленський. У вівторок я вирушу до Вашингтону на саміт НАТО. Я вже мав кілька міжнародних дзвінків з метою налагодити відносини з іншими країнами для проведення дійсно важливих дискусій щодо України та інших нагальних питань. І у Вашингтоні в мене буде можливість провести подальші дискусії. Я маю абсолютно чітко заявити, що першочерговим обов'язком мого уряду є безпека та оборона, наша непохитна підтримка НАТО. І, звичайно, я скажу ще раз, як я зробив це вчора президенту Зеленському, про необхідність підтримки України разом з нашими союзниками. Раніше Зеленський у своєму телеграм-каналі анонсував безпрецедентну 100-річну угоду між Україною та Британією. Він привітав Стармера з перемогою і побажав успішно реалізувати очікування, які британський народ пов'язує з новим урядом. За словами українського лідера, британський прем'єр запевнив його, що і за лейбористського уряду підтримка України з боку його держави залишатиметься незмінно принциповою. «Я той, хто зумів зупинити Путіна», – відповідну заяву зробив Джо Байден в інтерв'ю американському телеканалу ABC. Президент Сполучених Штатів назвав підтримку України і об'єднання понад 50 союзників довкола неї одним із головних досягнень часів свого президентства. Він наполягає, що перебуває в добрій формі і зможе перемогти Трампа на президентських виборах. На питання ведучого, чи не хотів би він пройти незалежне медичне обстеження, яке включало б неврологічні і когнітивні тести, Байден відповів – кожного дня проходить когнітивний тест. Щодня я проходжу цей тест. Все, що я роблю, ви знаєте. Я не лише проводжу кампанію, а й керую світом. І це звучить як перебільшення, але ми найважливіша нація у світі. Наприклад, сьогодні, перш ніж я приїхав сюди, я розмовляв телефоном із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, з новим прем'єром Англії. Я працюю над розширенням НАТО. На моїх плечах боротьба з Путіним. Журналісти і політики почали ставити питання про здоров'я Байдена після його провальних, за даними соцопитувань, дебатів з його попередником, 45-м президентом США Дональдом Трампом. Під час виступу на телеканалі CNN Байден мав вигляд стомленого, часто плутався і не міг спростувати численні хибні висловлювання Трампа.